нас склалася така доволі дивна і одіозна ситуація, коли наш міський голова, якого ми дуже поважаємо і хочемо вірити йому у всіх його словах і починаннях, обіцяє скоротити видатки міської ради, взагалі зменшити штат міської ради. Натомість пізніше своїм рішенням він збільшує кількість працівників міської ради, а підлеглим своїм чиновникам, заступникам, а також радникам збільшує премії. І навіть не збільшує, просто продовжує їх видавати. У вас така сама ситуація? Ваші заступники теж перепрацьовують і ви їм збільшуєте? Ні, ну у нас за квітень місяць всі заступники, начальники управління, вони за власний рахунок, тобто не отримують заробітну плату, тобто ми прийняли таке рішення. Пане Руслане? Маємо дрібну проблему із зв'язком, але за кілька міський хвилин... Голова всі... Давайте спробуємо вирішити цю проблему із зв'язком, так, і Руслан Марцінків долучиться до нас скайпом буквально за одну хвилину. Хотілося б, власне, пане Андрію, уточнити ось цей момент, про який ви говорили, так. Дійсно, є якісь певні речі, які, в принципі, не є порушенням закону, так, зокрема, і виплати для чиновників на поліпшення житлово-побутових умов, і ті ж такі премії, так. Ми говоримо зараз швидше про якусь морально-етичну складову, що не гарно, не пасує, це не добре, коли люди бідують, і 55% українців каже, перестаньте закривати нас вдома, нам нема за що жити, так, а заступники міського голови отримують такі великі гроші. Як ви гадаєте, чи мусить бути, крім морально-етичного, ще якийсь і державний запобіжник? Можливо, нам треба просто якийсь закон, підзаконний акт, який на час періоду карантину і пандемії просто заблокує всі ці виплати? Очевидно, що теперішня ситуація показує, що не все передбачено нормативно-правими актами, і етичність чиновників недостатньо для того, щоб говорити про правильний розподіл коштів. Ми, як депутати міської ради, думаю, на найближчому пленарному засіданні будемо ініціювати те, що є в межах наших повноважень, думаю, звертатися до Верховної Ради України. І не знаю, чи багато прикладів таких зловживань на рівні країни, але на рівні міста, коли ми бачимо, що навіть обмежуються просто працівники міської ради в виплатах, а топ-чиновники, ті, що наближені до пана Садового, мають отакі допомоги, скажімо так, фінансові. Як мінімум, це неправильно. Неправильно. І реакція, я думаю, від депутатського корпусу повинна бути, і вона буде. Ми повертаємося до розмови скайпом з Русланом Марцінківим, міським головою Івано-Франківська. Пане Руслане, тож ми зупинилися, власне, на тому, чи не лише у нас така ситуація, і топ-чиновники продовжують далі набивати свої кишені бюджетними коштами. Можливо, це повсюди так, і у вас теж ми просто воду каламутимо, і чогось не розуміємо в витратах і в зарплатах чиновників. Ну, насправді, хочу сказати, що ми цей місяць прийняли рішення, і це правильне було рішення. Міський голова, заступники, начальники управлінь за власний рахунок працюють, тобто не отримують заробітну плату протягом квітня місяця. Працівники міського виконавчого комітету наших структурних підрозділів 2 тижні за власний рахунок. Також наші частина комунальних підприємств ухвалила таке рішення і на 2 тижні пішли за власний рахунок, щоб зекономити кошти. І ми вже виплатили медикам 6,5 мільйонів гривень надбавок і премій за березень місяць. Так само ми зараз готуємо за квітень місяць надбавки, премії і кошти, які зекономили, ми заключили угоду і вже частково поставили ШВЛ апарати і очікуємо далі цю техніку. Тобто я дякую своїм працівникам за розуміння того, що в такий складний час насправді всі ми, і в тому числі керівники, заступники, начальники, показують приклад. Тому ми прийняли таке рішення, що ми йдемо на місяць, працівники на 2 тижні, і хто може по комунальних підприємствах на 2 тижні. І таким чином показуємо приклад того, як такий складний момент, коли сьогодні зменшується кількість податків до міського бюджету, коли сьогодні непроста ситуація з нерозумінням центральної влади про те, що треба все-таки передбачувати кошти на доплати медиків, якщо у нас почалася з 1 квітня медична реформа на вторинному і третинному рівні, то потрібно закладати кошти в тому числі на премію медиків. І не в кінці березня, не десь на початку квітня десь ці кошти обіцяти медикам, а тоді, коли вони насправді надали цю
медичну допомогу. От така ситуація сьогодні. Тому ми... Пане Руслане, ну а от дивіться, якщо ми говоримо про премії чи про якісь виплати соціально-матеріальні допомоги чиновникам, ну тут для більшості людей зрозуміло, що ну повинні утриматися все ж таки чиновники і взагалі відмовитися від них. Але резонно можуть сказати нам, не знаю, адепти власне діяльності команди міського голови у Львові про те, що ну ми не можемо не оплачувати якісь роботи, наприклад, комунальних підприємств, чи реконструкції, чи заплановане рішеннями попередніх сесій. Чи взагалі можна передумати і пояснити, що ну ми не можемо зараз оплатити за цей кавалок там ремонту дороги, чи не можемо ми оплатити, якщо вже, наприклад, зроблений якийсь ремонт фонтану, до прикладу. Давайте зачекаємо. Може міський голова своїм рішенням через своїх депутатів домовитися з підрядниками, якось регулювати це питання, заплатити пізніше, коли більш-менш стане зрозумілою ситуація, оскільки нам обійдеться, власне, боротьба проти коронавірусу? Ну, звісно, можна. Але треба говорити про те, що скорочення бюджету, воно вже у нас відбулося, і тому деякі видатки ми або скорочуємо, або домовляємося з підрядником, що ми будемо аж до кінця року виплачувати. Якщо підрядник іде на цю зустріч, багато хто йде, з розумінням ставиться. Тому, відповідно, переживемо біду, переживемо коронавірус, потім повернемося, можливо, стабілізується економіка. Ми створили таку раду економічного відновлення у місті, тому що для нас це теж дуже важливо. І сьогодні немає в цьому проблем. Тобто, переважна більшість підрядників розуміють про те, що можливо, ми повернемося до цих робіт, коли будуть трошки кращі роботи, але або готовий підрядник робити це, ну, скажімо, своїх власних коштів на даний момент, просто актувати, якщо це дуже необхідно. Але зараз найнеобхідніше – це забезпечити медиків і інші категорії. Це найважливіше. Пане Руслан, ваша ініціатива і, власне, вас, ваших заступників, а також цілого ряду, власне, чиновників Івано-Франківську відмовитись від зарплатні, вона дійсно вражає, вражає в першу чергу своїм масштабом, в другу чергу з морально-етичного боку. Однак, дозвольте мені трохи дьогтю додати до цієї бочки з медом. Скажіть, за що, власне, живуть тоді чиновники, якщо безоплатно працюють? Чи не боїтесь ви якихось корупційних ризиків у зв'язку з цим? І як вони сприйняли таку вашу ініціативу, так? Чи не боїтеся якогось бунту на кораблі і масових звільнень? Через власне те, що люди працюють по суті безкоштовно. Ну насправді це ж не є на постійній основі, так і я думаю, що кожна родина, кожна має якийсь такий невеликий, але запас має. Просто ми підійшли до цього диференційовано. В кого більша заробітна плата, це мер, заступники, начальники управління, вони мають більшу можливість так почекати. А працівники міськвиконкому, тому в 2 тижні. І це було добровільно. Ми разом з профспілкою, з колективом сіли і порадилися, вирішили, що в таких умовах тут важливіше. І тому цей місяць, я думаю, це 7,5 мільйонів гривень, які ми економимо. Це тобто це топ-чиновників стосується, так? Тобто працівників ЛКП, двірників це не стосується? Тобто ні, в них зарплати як раніше? Це стосується виключно чиновників і тих керівників, скажімо. Тобто зрозуміло, що якщо люди працюють в нашому комунальних підприємствах, і вони працюють, ну, скажімо, на дезінфекції чи прибиральники, вони отримують заробітну плату повністю. А ми можемо сьогодні відмовитися в такий важкий час і показати приклад. Приклад всім, що насамперед себе треба починати економити, а вже потім і дослухається до тебе твої підлеглі. І, відповідно, це дуже важливо, що з розумінням поставилися всі до моєї пропозиції. Пане Руслане, ну ми, на жаль, з сумом сприймаємо звістки і новини, ті, що читаємо стосовно ситуації з захворюванням в Івано-Франківську та на Івано-Франківщині загалом. Виходячи з цієї ситуації, яка наразі склалася у вас, чи плануєте ви якесь, можливо, збільшити взагалі карантинні заходи в місті і, можливо, говорити з обласною владою, аби збільшити в області карантинні заходи, посилити їх, можливо? Ну, я хочу сказати, що насправді ми просто говоримо правду і ми більше тестуємо, особливо ПЛР-тестування дуже важливе, тому що насправді сьогодні треба брати статистику пневмонії і хворих. Ми просто, як в інших областях, скажімо, летальні випадки не пишемо, що це там від серцевого нападу чи, скажімо, від інших супутніх захворюваностей. Бо сьогодні, як правило, летальні випадки, у нас 10 летальних випадків в місті Франківську, це люди
дуже старшого віку, тобто за 70 років, які мають побічні хвороби. І завжди можна будь-які області для того, щоб сподобатися там Києві, ну, скажімо, ці летальні випадки списувати на інші речі. Так? Тому тут потрібно перевіряти. Ми завжди говоримо правду. І те, що є сьогодні в місті, те, що є в області, я не думаю, що воно дуже сильно відрізняється по областях. Просто треба більше тестувати, треба більше інформувати і говорити людям правду. То, правда, яка би вона не була гірка, правда, вона завжди краще, ніж солодка брехня.